Радий вас вітати, я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні хочу розглянути важливість батьківського благословення на прикладі історії про Ісаака та його синів Ісава та Якова. І які можуть бути умови для отримання цього благословення. Коли Ісаак постарів та вже почав притуплятися його зір, він вирішив покликати свого первістка Ісава, щоб благословити. Але щоб серце Ісаака перевернулося до Ісава, він поставив умову. «Візьми тепер знаряддя твої, сагайдак твій і лук твій, піди в поле і налови мені дичини, і приготуй мені страву, яку я люблю. Принеси мені її, щоб благословила тебе душа моя». Це усе почула дружина Ісаака Ревека, яка передала цю інформацію своєму синові Якову. Вони придумали план, за допомогою якого старий Ісаак прийняв Якова за Ісава та благословив його. Нехай дасть тобі Бог від роси небесної і від багатства землі, і безліч хліба, і вина. Нехай послужать тобі народи, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї, ті, що проклинають тебе, прокляті, а ті, що благословляють тебе, благословенні. Батьки зобов'язані благословляти своїх дітей, так само, як і пастори зобов'язані благословляти свою паству. Бог також хоче благословити кожну людину. Але для благословення потрібна особлива прихильність серця. А вона може прийти на жертву або ж, як ми можемо бачити, гарний обід. Отже, тих, від кого ми хочемо отримати благословення, ми обов'язково маємо до себе привернути. Ось чому Ісаак чекав смачного обіду, щоб його душа відкрилась, та він зміг сказати добрі слова благословення у життя свого сина.